Кіділенд представляє мультикуб. Кожна сторона куба – окрема розвага. Легко вивчати віршики, весело рахувати пальчики, познайомитись з годинником, пограти на інструментах, робити ранкову зарядку з мамою. Махаємо руками та тупотим ногами, побігаємо по колу та ручки тягнем вгору. Іграшка, що зацікавить надовго та стане улюбленою. Обирайте мультикуб, озвучений рідною мовою.